У День незалежності України чимало олександрійців та гостей міста прийшли подивитися на змагання спортсменів-силачів. Третій і заключний етап чемпіонату Олександрійського району силового екстриму розпочався об 11 годині на КСК «Ніка». У змаганнях приймали участь 13 спортсменів, 12 чоловіків та одна дівчина. Змагання проходили у кілька етапів. Розпочалося усе з підняття штанги. Хлопці та чоловіки піднімали штангу замовленої ваги. Спортсмени були розділені на три вагові категорії – до 80 кг, 80-90 кг і більше 90 кг. У кожного було по три спроби, де можна було підвищити свій попередній результат. В кінці зараховувалася найбільша вага, яку підняв кожен з спортсменів. Найбільшу вагу – 210 кілограмів – взяв Олександр Шинкаренко у ваговій категорії 90+. Наступним етапом чемпіонату було перекидання колеса вагою 270 кілограмів. Його потрібно було перекинути 6 разів, якомога швидше. Дехто перекинув лише 4 рази. Та були такі спортсмени, що перекидали більше норми. Після колеса чоловіки-спортсмени відпочивали, а тим часом свої силові вміння демонструвала єдина дівчина змагань – Марина Савченко. Вона піднімала гирю вагою 16 кілограмів. Її заявлена кількість була 20 разів, та дівчина перевершила свій власний рекорд та підняла 16-кілограмову гирю 30 разів. Нове змагання очікувало на спортсменів після Марининого виступу. Хлопці на швидкості переносили мішки з піском у візок. Було два мішки вагою 60 та 40 кілограм. Все ускладнювало не тільки вага мішка, а й те, що його було незручно переносити. Завершальним етапом третього чемпіонату Олександрійського району силового екстриму стало утримання ваги на витягнутих руках на час. Спортсменам потрібно було якомога довше тримати на витягнутих руках на рівні плечей гантелі вагою по 8 кілограм. Комусь здавалася така вправа надзвичайно легко, з усмішкою на обличчі. А хтось ледь витримав це навантаження. По завершенню змагань спортсменів нагородили подяками за участь та дипломами і грамотами за перше, друге і третє місце.